Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії цієї години будуть академік Академії економічних наук Анатолій Пешко та журналіст і військовий історик Юрій Дудкін. Дуже приємно. Доброго вечора. Найближчим часом говоримо про таке. Червоний Хрест досі не отримав дозвіл для відвідування утримуваних ОРДЛО. Україна створить спеціальний телеканал для Донбасу. Фракція «Слуга народу» проводить корпоратив на 1 000 000 гривень. Міжнародний комітет Червоного Хреста не може відвідати людей, яких утримують на окупованій території Донбасу. Після зустрічі Нормандської четвірки у Парижі ця організація звернулася за дозволом до ОРДЛО, але відповідь у комітеті досі не отримали. За словами представників Червоного Хреста, востаннє на непідконтрольних територіях вони відвідували СІЗО в Макіївці тільки в 2017 році. Нагадаю, за підсумками саміту у Парижі було підписано комюніке, де зазначено, що Червоний Хрест матиме повний допуск до всіх утримуваних осіб. Пане Анатолію, на вашу думку, це якась гра, щоб не допустити потім передачу заручників, чи це якісь технічні питання? Ну, я думаю, це ответ этих, то есть, можно так сказать, людей, которые находятся на неподконтрольной Киеву территории. Ответ на то, что ведь когда была договоренность между господином Зеленским и господином Путиным о том, чтобы менять всех на всех, а наша страна отказалась отдавать 11 ребят из Беркута, без всяких объяснений, без всякой мотивации. Я думаю, что подобные действия со стороны, так сказать, ополченцев Донбасса, это вещи как раз с этим связаны. То есть это объективная такая ответная реакция на негативную сторону України. Пане Анатолію, дивіться, буквально вчора Кучма проанонсував, що мало бути сьогодні зранку в 10 годині 30 хвилин, мала бути скайп-конференція. Власне, по темі передачі полонених чи заручників, бо у нас якби там війна гібридна і по-різному називають їхній статус. Виявляється, перенесено 23 число, знову ж таки не відбулося. То все ж таки, це гра сторони ОРДЛО чи це гра сторони української влади? Знаете, тут обе стороны участвуют в этой игре. Но все-таки, знаете, есть такие поговорки, как аукнется, так и отликнется. Поэтому, если наша украинская сторона изначально поставила вопрос о несогласии выдать всех заключенных у нас людей российской стороне, мотивируя, точнее, вообще никак не мотивируя отказ выдать этих вот 11 человек из Беркута бывшего, ну, соответственно, и та сторона начала предпринимать совершенно понятные, адекватные меры. Я считаю, что это с этим связано, скорее всего. Ну, пане Юрію, власне, ви як ще й військовий експерт, тому сподіваюся від вас такої теж фахової відповіді. Ваші роздуми. Да, Руслан, вопрос, конечно, очень сложный, и с другой стороны, он очень простой. Дело в том, что передача или обмен, мне не нравится это слово ужасно, точно тоже так же, как и не нравится слово заложники. Потому что заложников захватывают террористы. У нас ни Украина, ни ОРДЛО не признаны террористическими организациями. То есть это с точки зрения Виктора Медведчука, я придерживаюсь этой позиции, это больше всего действительно лица удерживаемые, взятые во время боевых действий. А почему не військовополонені, если у нас будь-то есть война? Ну, будь-то, бачите, вы же сами кажете, что будь-то. Если бы Украина у нас объявила войну, то другое дело, государство было бы в состоянии... Ну, зі Львова до Москвы неможливо за 2 месяца замовити квиток на поезд. Дві в Москву. Это по этой причине? Не, ну, потому что тут воюем, тут торгуем. А, вот я же об этом и говорю, понимаете? Вы сами себе ответили. Так вот я говорю, вопрос почему прост. Если прекратить любые боевые действия на линии разграничения и отвести с одной и с другой стороны войска, не будет никаких удерживаемых. Вопрос решится сам собой. Вы же поймите правильно. Вот те люди, которые передаются, с трудом договариваются, списки устанавливают, этих лиц идентифицируют, живы, не живы. Это длительный очень процесс, мучительный. Пока это все происходит, новая партия
уже опять находится в плену, или как хотите называете, удерживает. То есть вопрос этот бесконечен. Мы будем бесконечно менять, мы будем бесконечно возвращать. Причем, заметьте, это с обеих сторон в основной своей массе граждане Украины. Пане Юрію, власне, ви як експерт, військовий експерт, ви ж прекрасно розумієте, що якщо б це були військовополонені, на них би поширювалися певні закони, стосунки, які можуть мати військовополонені. Тобто свідомо їм не присвоюють цей статус. Бо тому, що там би вже в ситуації, як було з Червоним Хрестом, це був би міжнародний скандал. Бо Червоний Хрест зобов'язаний допускати військовополонені. Це історично склалося від часу, сам Червоний Хрест так організовувався заради цього. Далі. Ми йдемо про те, що, ну добре, утримують. Тобто не заручники, а утримуються. А яким чином можна заперечити норму Конституції, це ж основний закон, яка забороняє видачу українських громадян? Получається, ми міняємо українських громадян на українських громадян. Тим більше, ще сьогодні вияснилося, виявляється, буцімто, чому корелюється число, кількість людей в списках, бо тому, що частина заручників, причому з обидвох боків, не хочуть повертатися. Да, совершенно верно. Вот в этом весь и парадокс, понимаете, насколько вот эта война, если вы хотите уже ее так называть, или я называю это, военный конфликт, я называю так это, насколько этот военный конфликт разобщил, разделил украинское общество. Многонациональное общество. Но это громадянский конфликт, понимаете? Потому что он проходит через семьи. Безусловно, я же об этом и говорю. Насколько это глубоко уже вошло, ну, в повседневную жизнь, по сути, понимаете? Мы уже даже об этом не задумываем. Нас уже ничего не удивляет. Да, каждый день это парадокс люди. Просто. Вот каждый, так, люди смерти для нас уже, ну это как солнце на небе. Очерствили люди до, власне, до навіть до убийства. Да. Пане Анатолий, да. До цієї теми, власне, яким ви бачите варіант, щоб все ж таки перед Новим роком чи перед Різдвом таки трапилось це чудо, і попри то все, що там будуть президенти, які всі піаритися на передачі заручників, але діти побачать тата, мама побачить сина, дружина побачить чоловіка. Це хіба не чудо? Ну, безусловно, Руслан, ви правильно говорите, і я от сторонники нашого гостя теж в студії, да? Я вважаю, що, понимаете, ну, это вообще ненормальная ситуация в стране сложилась, когда мы вообще обсуждаем этот вопрос. Мне непонятно, как так и кто привел к этой ситуации. Да, вот, я считаю, что вообще следует все-таки разобраться в корне, кто виновник вот той ситуации, которая сложилась в нашей стране. Ведь, по сути, действительно возникла такая бойня, когда брат пошел на брата, ну, практически было разобщено наше общество, да? Причем, вы же понимаете, это все сделано абсолютно искусственно. Это все, да, эта вся ситуация, она просто, знаете, спровоцирована была, понимаете? И вот нам надо сейчас разобраться не только с тем вопросом, как вернуть наших ребят и с той, и с другой стороны. Но нам, я считаю, что надо сейчас обществу задать вопрос и разобраться с теми, а кто привел к этому вообще состоянию нашу страну и наше общество. Понимаете, да? Потому что вот это разграничение, линия разграничения, это не просто линия на территории, это, по сути дела, линия разграничения нашего сознания. Понимаете, да? То есть нам пытаются навязать какие-то лжеценности, и эти ценности точно так же пытаются навязать. Я с вами мужу. Орло и эти республики, так называемые, да? Излишне. И вот вы сами, Руслан, на себе чувствуете, да? Я много читаю о том, как во Львове реагируют на вот ваши взятки, да? Я читал о том, как говорится, как они вас занесли на миротворец и прочее. Кстати, закрылся миротворец чи ні? Да, мы с вами коллеги в этом плане, они меня тоже занесли на миротворец. Ну, там дуже багато порядних людей. Ну, да, после того, как я сказал, после того, как я рассказал о противоправных действиях Коломойського, ну, буквально на следующий день меня занесли на миротворец. Гаразд, мы про миротворец поговорим пізніше, а у нас и телефонный дзвіночок, и у нас пріоритет до дозвонюючих. Доброго вечора, звідки ви, хто ви і ваше питання? Добрий вечір, господин Руслан.
Добрый вечер. Меня зовут Людмила, я из Донецкой области. Я хочу вот вас спросить, как так получается? Вот мы знаем, что с Украины выезжало много людей, и говорят люди, что самые, так сказать, крепкие, самые умные. Но я вот слушаю вашу программу постоянно и вижу, какие умные головушки. Но почему наверху там сидит такие сидят люди, которые... Ну, ничего хорошего не ждешь. Как вы считаете, вот это разложение так и будет продолжаться? Или будет остановка? Что-нибудь будет светлое, что-нибудь наступит? Или так нас и разрушат до конца? Дякую вам. Ну, я сподіваюся, що я так само потім ваше питання я зараз сам відповім і передресую нашим гостям в студії. Їм, мабуть, є теж про що сказати до цієї теми. Але від себе я скажу, ви мене запиталися. Проблема в тому, що ми заслуговуємо на таку владу, тому що ми її самі обираємо. І якщо, скажімо, людина може повестися, перепрошую, на якийсь там красивий сітілайт, бікборд, якусь таку яскраву там рекламу, на якісь такі дешеві популістичні обіцянки, які в народі називаються обіцянки-цятянки, тобто вони не виконані, можуть бути апріорі. Тобто це такий, як, знаєте, молодь каже, галімий популізм. То я думаю, що і депутати тому такі в нас є. Ну, а відповідно, вони кров від крові, плоть від плоті від народу. І що, скажімо, перепрошую, ми обманюємо, ми там брешемо, ми там крадемо, ми там продаємо свій виборчий голос, бюлетень. Ну, а чому ми наважуємося очікувати, що депутат буде якимось інакшим, кращим? Пане Юрію, що ви хотіли би відповісти дозвонці, до речі, з Донецька? Да, я би хотів відповісти следующим образом этой женщине прекрасной, которая задает абсолютно логический вопрос с точки зрения избирателя. Вот почему мы так голосуем? Я отвечу, потому что с 1991 года, ну, чуть-чуть, может быть, позже, с 95-96 года, власть в Украине приватизирована, она клановая. То есть вот эти все атрибуты демократии, там, голосование, выборы, там, то есть у нас же ведь референдумы уже не проводятся с 2001 года. То есть народ не спрашивает, что он хочет. На черта его спрашивать, этот народ? Мы все сами решим, кланы олигархические, понимаете? И вот это вот эта атрибутика этих выборов, вы посмотрите, вот последние выборы президента Верховной Рады, у нас миллионы людей не участвовали. Их отстранили. Не потому, что они не могли. Их намеренно власть, прошлая власть, отстранила от выборов. Миллионы людей. О чем мы говорим? То есть у нас, вы же сами прекрасно, Руслан, знаете, некоторые депутаты у нас десятилетиями сидят в Верховной Раде. То есть они перебегают в кабинет министров, там становятся вице-премьерами, министрами, потом обратно забегают в Верховную Раду, через 5 лет обратно, понимаете? То есть вот эта клановость, она и породила вот эту вот, ну я не знаю, это даже не круговая порука, это какой-то анахронизм государственный. Дякуємо. Ну, пане Анатолію, я би хотів видозмінити питання нашої дозвонюшки, тому що тут є такий момент, що, ну, ми знаємо прекрасно, що у світі є тенденція, коли, скажімо, представники шоу-бізнесу, люди абсолютно далекі від політики, які просто, навіть фінансові магнати, які купували політиків і цілі політичні партії, називаємо так їх олігархи. І це в всьому світі така тенденція є. Шоумени яскраві стають потім політиками. Тобто це тенденція не тільки в Україні, що, скажімо, там персонаж кінофільму «Голобородько» став президентом України, так? Ви прихильник того, що все ж таки до звання політика і представника народу треба йти поступово так от, реалізував себе там, спочатку помічник народ депутата, потім то-то-то-то-то. Голова сільради. Так, а потім стає, чи все ж таки прихильник отих соціальних ліфтів, які дарує такий невибагливий до популістичних обіцянок народ, який просто-напросто голосує за військового цю, весільного фотографа, наприклад. А чому би ні? Він на весілля фотографує, може він так само буде в Верховній Раді. За якихось там борців, боксерів, ну, тобто таких шоуменів або просто людей, від, які просто медійні. Парикмахерів, фотографів, модельєрів і так далі. Я прекрасно розумію, о чому ви говорите. Я думаю, на сьогоднішній день многие люди, хотя, к сожалению,
Я вам должен честно сказать, что далеко еще не все поняли, что они выбрали. Понимаете, да? И я думаю, что вот этот урок, который мы сейчас получаем, да, избрав, значит, по сути дела, комика президентом, а Верховную Раду избрал, ну, там не только комики, там артисты всех мастей, и парикмахеры, повара и так далі. Так, послушайте, вот я думаю, что это будет тем очередным уроком, на котором, может быть, наш народ все-таки научится и поймет, что избирать надо людей, не тех, которые, знаете, вот там хорошо себя прорекламировали, а людей надо избирать по их биографии. Причем эту биографию надо изучать действительно абсолютно объективно и педантично. Да? То есть какой жизненный путь прошел этот человек? Не обязательно, чтобы он был головой Сельрады. Вы же понимаете, мы же избираем разных специалистов, и врачей, понимаете, и учителей, и ученых, и действительно государственных каких-то деятелей и так далее. Конечно, самое главное, чтобы этот человек показал, что, ну, во-первых, у него должен быть достаточно высокий уровень образованности, да, и высокий уровень образования, реально подтвержденные дипломами и другими документами, проверенными, да. Я уже говорил, что возраст этих людей должен быть не меньше 40 и выше лет. Потому что человек до 40 лет, он психологически еще не владеет всеми теми инструментами и понятиями, которыми должен обладать лидер и человек, способный оценивать ситуацию в стране, в какой-то отрасли и так далее. То есть надо жизненный опыт. Очень важен опыт профессиональный, понимаете? И вот этих людей, причем важно брать не просто людей там хорошо профессионально подготовленных, а надо брать тех, кто себя проявил эффективным управленцем, понимаете, до этого. Я бы с вами погодился. Разных отраслях жизни. Это кто в медицине эффективно себя проявил, то есть хороший главный врач. Да, ну для чего тогда ему идти в депутаты? Нет, понимаете, так вот для того ему идти, чтобы эту систему улучшать, модернизировать. И в данном случае у нас уже речь идет не об улучшении или модернизации системы, скажем, здравоохранения там, или образования. У нас идет речь о спасении этой системы. Понимаете, да? Раз, пан Анатолий, я бы с вами тут все подискутовал. Подождите, Руслан, я не сказал все, потому что я хотел сказать еще о том, вот вы затронули вопрос, что вот мы избираем разных людей, а к чему это все приведет? А я вам хочу сказать, знаете, к чему это все приведет? Это уже сегодня привело к тому, что в результате таких, знаете, волюнтаристских действий нынешней власти, имеется в виду и Кабмина, абсолютно непрофессионально и неподготовленно, в результате волюнтаристских действий президента и его команды, того же Верховного Совета, сегодня наша вся экономика идет ко дну. И я хочу вот сказать нашим телезрителям, чтобы они понимали, что в ближайшие полгода Украину ждет просто банкротство, дефолт, а может и более страшные вещи. 10 днів до Нового року. Давайте людям оптимізм. К сожалению, 10 дней, но я с оптимизмом могу сказать только одно, что если власть не изменит курс, да, или если мы не поменяем эту власть на действительно нормальную, отвечающие тем критериям, которые мы сказали, нас ничего хорошего не ждет. Дякуємо. Жили по-другому, стали жить, значит, по-другому надо избирать и другую власть. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Ваше питання. Доброго вечора. Будь ласка. Мене зовут Іван. Так, пане Іване, будь ласка, питання. У мене питання до пана Анатолія. От я слухав його розповідь зараз. Мені хочеться знати його думку. А що, хіба комік і шоумен не може бути просто порядною людиною, не може бути президентом? Обов'язково президентом мусить бути людина та, яка вариться в тій кухні, і от ви кажете нову порядну владу. Кого ви маєте на увазі? Нову порядну владу, а не цю владу. Чим вам не подобається ця влада? І скажіть, будь ласка, хто подобається вам взагалі? Дякуємо, да, і якщо можна коротко, бо ще... Да. Ну, перш я хочу сказати так, що
априори, если вы еще не поняли, что Чкомик не может быть президентом, да, так я вам поясняю, что если бы это был профессиональный человек, а не комик, да, он бы не допустил того, что у нас в стране сейчас сложилась к концу года дыра в бюджете больше 100 миллиардов гривен. И сейчас полностью прекращено именно за полгода правление этого президента и кабина непрофессионалов, да, в бюджете страны 100 миллиардов дыра. И из-за этой дыры, во-первых, прекращены практически финансирование всех государственных программ, и на грани стоит вопрос о выплате пенсий, зарплат бюджетникам, то есть врачам, медсестрам, учителям и пенсии пенсионерам. Дякую, почули вас. Это как минимум. Дякую. Я мог бы рассказать о последствиях. Давайте еще дамо другому гостю можливість. О том, что останавливаются металлургические комбинаты и останавливается агропроизводство из-за того элитаристского подхода этой власти, которая не знает, что делать. Дякую, или умышленно это делать. Вот это результат избрания комиков. Хотите ви далі гибели государства, його розчленення? Тоді голосуйте. Дякую. Ну, пане Юрію, от колись Вацлава Гагалу, коли сказали, слухай, кого ти понабирав? Ну, пацанва, вони ж не знають, в них освіти немає. Він сказав одну фразу, коли йому сказали, чому ти не береш старих професіоналів? Що краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Бо професіонал може тільки професійно красти. Ваша точка зору, от між точкою зору, скажімо, пана Анатолія, і в даній ситуації, як Гавел теж виступає як візаві. Я вважаю, Руслан, ваш примір Гавела не зовсім удачний. Чому? Тому що порівнювати то положення, в якому знаходиться сьогодні Україна, і то положення, коли Гавел став президентом країни, саму Чехию в тот период. Но, когда сказали, это разные вещи. Нафталин, Юлия Чехия была членом Евросоюза. Туда миллиарды вкачивались, понимаете? То же самое, как и вкачивались они в Польшу. То же самое, как они вкачивались в другие государства. В ту же даже Прибалтику, чтобы она хотя бы на плаву держалась. Хотя оттуда миллионы опять же уехали. Так вот, почему все-таки, я отвечу на вопрос тоже нашего зрителя, да, который говорит, что ну разве президент не может быть просто порядным человеком? Поймите, друзья мои, просто хорошим парнем нельзя управлять государством. Правильно. Государством нужно управлять профессионально. Так же, как, например, я как профессиональный моряк. Но мне кажется, мораль – это основная вимога. Мораль моралью, я еще раз подчеркиваю. Человек, который умеет управлять кораблем, к примеру, да, как я, например. Я сдавал на самостоятельное управление кораблем. Разве я мог бы просто встать за штурвал боевого корабля и вести его в океан? Нет, для этого нужно сдать определенный минимум. То же самое, как мы каждый, кто водит автомобиль, сдаем на права. Правильно, да? Это то же самое все. Возьмите Соединенные Штаты Америки, Европу, Францию, Великобританию. Почему в Великобритании не мог стать Бенни Хилл премьер-министром? Ну, потому что он артист, он комик, он не мог там стать им. Потому что в Соединенных Штатах, прежде чем стать президентом, проводятся в Штатах праймерис, предварительные выборы. То есть люди снизу выбирают тех, кто им угоден, кого они видят президентом. Понимаете? Они кланы их назначают. Понятно, что там двухпартийная система, там совсем по-другому все. Я это все прекрасно понимаю. Но предварительные выборы в Штатах существуют. У нас же такого нет. У нас приходит господин Коломойский, к примеру, да, в Центральную избирательную комиссию, говорит, во, Зеленский будет, его 95-й квартал. Я все заплачу, проплачу. Все. Людям это нравится, ну, люди аплодируют. Это ваши припущення, фактично такого немає. Безумовно, це мої припущення. Я не видел, господин Коломойський, там, кому платили или куда он ходил. Но ведь то, что, скажем так, бенефициаром господина Зеленского является господин Коломойський, это ясно, как божий день. Дякую, почули вас. Отож, переходим до наступної теми. Євросоюз виділив 8 мільйонів євро для людей, які живуть у прифронтовій зоні. Це фінансування, як вважають в Європейському Союзі, допоможе протистояти суворим зимовим умовам. Люди витратять кошти на обігрів будинків, а також зможуть відремонтувати медичні заклади та школи, пошкоджені під час військових дій. Загалом гуманітарна допомога Європейського Союзу Україні в цьому році склала 23 мільйони євро. Пане Анатолію, от спочатку розбомбили, а тепер клянчимо в Євросоюзу кошти, щоб це все відбудувати. Чи вірите ви, що тих 23 мільйони чесно
будуть, власне, використані на відбудову, а не на те, щоб чиновникам в кишені? Понимаете, Руслан, во-первых, я уверен в том, что вы правы, что, к сожалению, большая часть этих денег пойдет, к, ну, действительно, по коррупционным схемам, и к этим людям, к сожалению, не попадет. Это первое. А второе, вы же видите, что даже наш министр экономики, насколько он, скажем так, интеллектуально, не сильно, так сказать, обдаренный Богом, да, я скажу так... Не, но грубо, он себя назвал дебилом, абсолютно. Ну, тем более, тогда не будем в этом сомневаться. Так вот, и даже этот человек просчитал, что стоимость тех разрушений, которые произведены на Донбассе, составляет от 50 до 150 миллиардов долларов. Скажите, на фоне 100 в среднем миллиардов долларов, что действительно есть объективной цифрой, 26 миллионов евро, они значительную помощь окажут или нет? Ну, якби забрати гроші, накрадені у олігархів, двох-трьох? Ні, ми не говоримо про олігархів, ми говоримо про те, що ви ж не забувайте, що в тому, що ось цей конфлікт розгорівся, в цьому пряму участь прийняли ті ж самі західні країни і Америка. Тобто, вони виновники цього воєнного конфлікту. До речі, они, я мушу підтвердити ваші думки. Вони ініціатори. Так от вони нанесли нам ущерба на 100 мільярдів, а зараз дають подачки в 20 мільйонів. Це менше 1%, розумієте? Дякую, я підтверджую вашої точки зору. Хотів би сказати, що дійсно, коли от був, читав позавчора заяву посольства Сполучених Штатів про те, що буцімто от вони глибоко стурбовані тим, що от 17 потерпілих від працівників органів внутрішніх справ, двоє потерпілих з сторони протестувальників, так званих аграріїв, і вони глибоко стурбовані, все вважають недемократичним. В подібній ситуації, тільки коли були тисячі потерпілих і сотні вбитих, вони казали, що це народ має право на це торжество демократії. На власне, протести, да, має право. Пане Юрію, ваша точка зору. Ну, понимаете, действительно, вот эти вот мизерные вливания, ну, это вот, ну, своего рода, скажем так, обряд, я бы так сказал. То есть вот как бы Украину бросить лень или нельзя, или потому что, ну, как бы есть какие-то приличия, скажем так. А вот такую вот капельку там кинуть, понятное дело, американцы прекрасно знают о наших коррупционных схемах. Ну, а Юлию Тимошенко совсем недавно был вот материал. Ну, бо у них Лазаренко сидит, да, они в курсе. Да, да, они в курсе всех буквально мелочей. Вот почему украинские политики боятся что-либо пикнуть даже в адрес Соединенных Штатов, что бы ни случилось. Потому что все зарубежные счета наших олигархов, наших политиков, именно политиков, я подчеркиваю, будут немедленно заморожены, если кто-нибудь только откроет клюв против них, понимаете? А вот эти вот мизерные вливания, ну правильно сказал коллега, они абсолютно не играют никакой роли. Они будут разведены, размыты, и никто даже не отчитается о них. Это... Але загалом це позитивна, это данность наших позитивна дней. Тенденція, бо тому що люди там бідують, там люди шостий рік живуть в підвалах. Гаразд, на телефонний дзвіночок, доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Юрій Харків. Будь ласка. От такі гроші, що виділяють ЄС на прифронтові зони. А де гарантія, що їх не розкрадуть, ці гроші? Ну, власне, наші гості підтвердили ваше побоювання про те, що швидше всього, ймовірніше за все, ці гроші розкрадуть. І отак, як вони анонсовані, що буцімто на школи, на відбудову там, медичних там, цих ФОПів, там, фельдшерських медичних закладів, напевно, що воно не дойде. На жаль, це є реалії, і ми з вами, ну, новинами цікавляться дорослі люди, і ми з вами, як дорослі люди, розуміємо, що в тій системі тотальної корупції, коли Україна лідирує по всіх антирейтингах, як одна з самих корумпованих держав в світі і сама корумпована держава в Європі, звісно, сподіваюся, що ті кошти дійдуть. Але найбільший цинізм в цій ситуації – це те, що коли вони мовчали, той самий Євросоюз, а зараз вони, коли, перепрошую, десятки тисяч вбитих українських громадян з українськими паспортами, сотні тисяч поранених, мільйони втікачів від війни, тобто так званих переселенців, а ми їх назвемо біженців, це виглядає як крайній цинізм.
Отут я підтверджую власне позицію наших гостей. І я нашим глядачам знову вкотре нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки абсолютно безкоштовні. І ми переходимо до наступної теми. Україна працює над створенням спеціального телеканалу для Донбасу. Він буде, увага, російськомовним. А які меседжі Україна направлятиме на окуповані території, зараз розробляють у Міністерстві закордонних справ та Міністерстві культури. Також МЗС чекають на пропозиції народних депутатів щодо інформаційної політики для Донбасу. Раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що інформаційна політика – це спільний виклик і спільна відповідальність влади, ЗМІ і кожного користувача соціальних мереж. І, власне, перед тим, як вам надати слово, я мушу сказати, що дивно, в жодній країні світу немає такого нонсенсу юридичного, як управління Міністерства культури. Як можна культурою взагалі держава управляти? Це щось таке... Так тут не культура, інформація. Ні-ні, ну йде ще, і крім того, що управління інформації, так є. Ви уявіть собі абсурдні ситуації, коли міністр культури починає думати всерйоз, і це є проект законопроект, хоче подати на розгляд, він як суб'єкт законодавчої ініціативи, хоче подати законопроект на розгляд, де він буде, Міністерство культури буде вирішувати, хто журналіст, хто не журналіст, і позбавляти права. Пане Анатолію, стосовно цього питання, яке ми зараз будемо розглядати, про російськомовний телеканал. Так. Чому не можна, скажімо, в тому ж Слав'янську, який підконтрольний українській владі, але де діти не мають такої розкоші, як навчати дітей, скажімо так, материнською мовою, на якій вони виховані? Так. А при тому всьому Донбасу обіцяють будь-які преференції, і навіть кажуть, ми для вас навіть російськомовний канал. Чи допоможе це повернути Донбас? Знаєте, я думаю, що це такі паліативні міри. Ну, в медицині це означає, що це міри, які облегчають страдання больного, але вони його не лечать, понимаєте? Вот. Тому я лично вважаю, що введення цього каналу, воно не допоможе вернуть нам Донбас. Знаете, я думаю, что Донбас сам захочет вернуться в Украину, когда он увидит, что повсеместно на территории всей Украины идет одинаковая информационная, то есть объективная политика и политика без притеснения людей по их национальности, по их языковому или религиозному, еще по какому-то принципу, понимаете, да? Вот когда они увидят, что на Украине живут толерантные люди, которые абсолютно одинаково относятся ко всем гражданам страны, которые говорят на любом языке, да, на русском, на идише, там, на венгерском языке, на румынском языке, на любом языке, пожалуйста. Я вот приводил пример в этой студии. У меня есть друзья в Закарпатье, Юрий Лиепа, его фамилия. Так вот, я не так давно был у него в друзьях, до встречи, значит, в гостях. И он мне, он сам фермер, он мне рассказывал, говорит, понимаете, Андреевич, у нас никогда на Закарпатье не было проблем вот с этими языками, с национальностями и так далее. Каждый говорит о том языке, на котором он желает говорить. И никаких антипатий, никаких проблем у нас во взаимоотношениях с этими людьми нету. Наоборот, мы всегда жили очень дружно. А сейчас новая вот эта украинская власть пытается нас всячески столкнуть, понимаете? И для этого используют любые прецеденты. И прежде всего языковый. А второй – это религиозный. Дякуємо. Вот я мушу тільки від себе тільки прості люди, вони вже самі це замічають. Я зрозумів, але я мушу відзначити, що це теж не є нормально, коли на Закарпатті цілі села є, де коли до них звернешся українською мовою, дайте попити води, вони вас щиро, чесно не зрозуміють.
Вони навіть не зрозуміють, коли ви скажете це російською мовою. Uh-huh. Тобто тут треба, і навіть є така етнічна група русини, uh-huh. я теж погоджуюся, в них там є відмінності, такі як, наприклад, гуцульський діалект, так само русинський діалект. Чому не дати можливості їм говорити, так? Бо тому що, якщо це проблему не вирішити, як ви кажете, гангреном помазати зеленкою, воно uh-huh. тільки зажене вглиб, і воно, може, перепрошую, uh-huh. я не сепаратист, але в ситуації провести до відпросу, треба буде ампутувати. Пане Юрій, ваша точка зору. Моя точка зрения состоит с нескольких моментов. Вот подобные шаги и подобные меры, как вот уже сказал тоже коллега мой, по управлению, и вы в том числе, культурой, языком, информационной политикой. Я только знал один такой пример в истории человечества. Это Германия 1933 года. И занимался этим небезызвестный Йозеф Геббельс. Это очень известная личность в тот период времени, причем не только в Германии, но и во всем мире. Он создал целые теории управления информацией, он создал целые теории управления культурой. Я могу называть сейчас бесчисленные примеры, скажем, как это все управлялось и кто был угоден, кто не угоден. Достаточно вспомнить одну только лишь Марлен Дитрих, которая мигрировала в Соединенные Штаты, лишь только потому, что она не была согласна. Его классическая фраза про то, что чем сильнейшая брехня, тем такая, больше в нее верят. Чем абсурднее брехня, тем больше на нее верят. Или дайте мне любое стадо свиней, вернее, людей, я, любую толпу людей, я сделаю из них стадо свиней. Это то же самое приблизительно. Вот это первый момент. Второй момент. Что касается телевидения. Вот мы же свидетели того, что сегодня происходит. Вот эта вот Национальная Рада по телевидению и радиовещанию, которая имеет сейчас, возобновила свои полномочия благодаря определенным решениям власти, вот, она же проводит именно эту политику. Кому-то дают разрешение на все, что угодно в эфире можно оглашать, говорить, обсуждать, безусловно. Навіть те, що розпали міжнаціональні. Абсолютно верно. Даже достаточно вспомнить вот этого, не хочу выражаться в прямом эфире, негодяя Дроздова или Дроздева, як он там? Дроздова, да. Може він вже Дроздевим буде, я не знаю. Бо це ж дуже зараз модно, знаєте, російські прізвища переводити на український лад. Так вот, одна его фраза о том, что русскоязычные и русские должны из Украины исчезнуть как вид, это о чем говорит? Это типичный нацизм. 417 статья о Крыму. Безусловно, это типичный нацизм. Распаливание межнациональной. Никто, даже ухом, даже усом не пошевелил, чтобы как-то приструнить это. Я, до речі, до цієї теми, зараз ви продовжите, але я до цієї теми хочу сказати, що мене, коли, власне, абсурдна ситуація, мене після мого виступу, як я поїхав у Львів, я закликав до примирення, то все, і Нацрада порушила питання, що буцімто, що він собі дозволяє, і позачергове засідання Нацради, причому на телеканалі, де я як волонтер, тобто вони мені дають 20 хвилин. Це про News One говорите? Так, про News One, так. Я маю там, чисто як волонтер, бо тому я тут працюю, повне завантаження. Так. Там мене 20 хвилин в тиждень. І то вони через це хочуть закрити цілий телеканал, там зараз дуже дурна ситуація. І лишити ліцензії, так. Да. Да, через те, що буцімто я займався розпалюванням міжнаціональної ворожнечі. Ну, уявіть собі, що я взагалі пацифіст, я не прихильник військового вирішення економічних проблем. Так. Я зараз, пане Анатолію, вам дам слово, але у нас є телефонний дзвіночок, будь ласка, доброго вечора. Хто ви, звідки? Доброго вечора. Будь ласка. Добрий день. Эдмир, Полтавська область. Вот вы переживаете так, что русский язык прижимают. Моя жена 34 года живет в Миргороде, Полтавской области. Разговаривает на русском языке. Сама с Луганска. Никто ничего у нее не прижимает. Ни в магазинах, ни в быту. Разговаривает обычной русской речью. А в Луганске, наоборот, не было ни одной... Тут я вам хочу сказать, что гости в студии не так говорили. А я від себе добавлю, що навіть якщо телеканал хочуть зробити таким пропагандистським, але російськомовним, якщо там буде, перепрошую, пропагандистська дурня, то все одно ніхто його не буде бачити. Це дурно, пусто, яка у нас на Західній Україні, просто вилиють гроші на смітник з відра, так хопа,
і все, нема грошей. Бо тому що ні, жодного впливу не буде мати. І дійсно, як пан Анатолій дійсно сказав, що поки вони самі не побачать мешканці індустріальної частини Донецької та Луганської областей, які зараз поки що не під контролем українській владі, поки вони не побачать, що нас не бігають неонацисти з патиками, там не калічать активістів, не вбивають журналістів, поки вони не побачать мешканці звідти непідконтрольного українській владі Донбасу, не побачать, що в нас нема цієї дуристики, яка називається декомунізація, хоч по суті декомунізація йде разом з нацифікацією. Це дивно, бо тому що сам закон в одному законі має бути проти денацифікації. Ні, і... так серп і молот заборонений, а Вольфзангель ні. Це як? Так. Пане Анатолій, що ви могли б сказати дозвонювачу? Я хочу обратити увагу, що паралельно з цією декомунізацією, так називаємо, идет дебилизация. Да, это вполне серьезно. Вы обратите внимание на те заявления, которые делают люди, ну, говорящие о декоммунизации. Это первое. Второе. А при чем тут памятники, там, скажем, Пушкину и многим другим известным таким мировым именем, писателям, поэтам и так далее. Я считаю, что это признак декультурализации, дебилизации и идиотизма. Потому что, видите, они же предлагают и в школах-то убрать все естественные науки, особенно специальные. То есть они предлагают убрать такие предметы, как физика, химия, математика, геометрия и так далее. Вот это и есть признак того, что из нации хотят сделать, извините, дебилов. Ну, ваш колега, пан Юрій, сказав, що порівняв 33-й рік, власне, тоді теж спалювали книжки. Це все починалося з того, що... Томаса Манна, Красилюса, так. Причому художніх авторів. Совершенно верно. То есть, это очень типичная ситуация. Вы вспомните, после Великой Октябрьской революции, кого уничтожали? В первую очередь уничтожали интеллигенцию. Да. Почему? Потому что интеллигенция является носителем культуры. Знаний. Да. Просто людина мала окуляри, це означає, що він багато читав. Ну, і... як правило, да. І, понимаете, от це трагедія. І поэтому от большая проблема нашого народу, от коли на виборах вони зустрічаються з избирателем, общаються, вони не можуть все-таки поняти і розібратися, де чоловік порядочний, да? Де чоловік честний, от говорять, а із кого вибирати, а де їх знайти, чесних і порядочних? Ну, у вас и глаза есть, и уши. Смотрите, для этого вам и даны головы, чтобы вы не ели ими, а думали, понимаете, да? И для умного человека не составляет труда понять, вот это честный человек, а это проходимец. И изначально было понятно, что они избрали себе проходимца кумиром. А тем не менее, все, как им не объясняли, они все равно проголосовали за проходимца. Вот это трагедия страны, понимаете? Да. Дякую. Зрозуміло. І ми переходимо до наступної теми. У ресторації на території Київського центру Парковий увечері відбудеться, тобто вже відбувається, корпоратив фракції «Слуга народу». Депутати планували видати на цей захід 1 000 000 гривень від спонсорів. Втім, передумали та вирішили самостійно скинутись по 2-3 тисячі гривень з кожної особи, розділивши таким чином цю суму. Наразі територію біля КВЦ «Парковий» охороняє поліція, біля пішохідного переходу встановлено паркан. Тобто йде до цієї теми, що так би хотіли вони бути близько до народу, але... Простому народу не зрозуміло, яким чином, от, ну, навіть якщо припустити, що в них там, здається, 36 тисяч гривень, так? Так, так. І він має там, кожен з них там сім'ю, має то все, і він скаже своїй дружині... 36, трошки більше, ну, канцелярські... Скаже своїй дружині, знаєш що, я, напевно, все ж таки 3 тисячі гривень потрачу до на сьогоднішній йде, вечір. Пане Руслане, до 100 йде тисяч, це я вам точно кажу. Я знаю, про що я кажу. Діло в тому, що... До 100 тисяч. Ви ж не забувайте, що ще... Чоловіка? Ні, ви маєте на увазі зарплатню. Ну все одно, ну це ж дурня, 3 тисячі гривень за один вечір. Що ж там вони мають їсти і пити? Ви ж не забувайте, що це за комплекс. Ви ж пам'ятаєте, так? Він такий символічний, такий говорящий, кричащий о Януковичі, коли він будував свою вертольотну площадку. Я не помиляюсь, ні? Вот. Ні, ну зараз, до речі, от зараз на корпоративі він же розпочався, там зараз присутні і президент Зеленський, да, да, і Андрій Богдан,
І так виходить, що вони якби підігрують цьому такому негативному тренді. Тренду. Ну, он же ж как, он же ж Голобородько думал, наш український народ, що Голобородько буде і далі їздити на велосипеді. Вот. І Новий год буде исключительно в кругу сім'ї відмічати. Под пластмассовой елочкой, вот, с каким-то граненым стаканчиком или бумажным, где будет налито шампанское. Вот. Поэтому наш избиратель именно на это клевал, когда избирал господина Зеленского. Вот. Но сейчас, конечно, все по-другому. Нужно показать западным партнерам, о которых вы говорили в начале программы, которые нас поддерживают, вот так показывают, говорят, держитесь, вот, что мы... Вот так вот можем блистать, понимаете, что мы входим в Новый год с большими, так сказать, надеждами на Запад, на Евросоюз, на НАТО, понимаете. Я, безусловно, уверен в том, что тосты по поводу НАТО и Евросоюза будут звучать. Еще не раз будут звучать. Раз. Пане Анатолі, а я ще хотів би просто додати вам повідомити, бо вона тільки-тільки з'явилася інформація, що за повідомлення телеграм-каналу «Темний рицар», там є така інформація, що вони буцімто викуповували запрошення, що це благодійна вечірка, в 2500 гривень. Тобто, таким чином, юридичні формальності вони якби обійшли. Можливо, з точки зору моральності не дуже, бо тому що для простої людини, українця, витратити за один вечір те, що в нас вважається прожитковим мінімумом, це вважається як мінімум абсурдом, недалекоглядним. Іздівательство. Так. От що у вас викликає? Ви людина самостійна, фінансово незалежна, ви себе там самі зробили, ви є академік, ви успішна людина, бізнесмен. Але при тому всьому, чи могли би ви, скажімо, потратити собі на вечір навіть своїми колегами 3 тисячі гривень? Ну, ви знаєте, я скажу чесно, ніхто не повірить. Ну, я скажу чесно, останні роки, коли к власті прийшли от ці всі революціонери, я очень сильно стал ограничивать себя и свою семью в расходах. Почему? Потому что, вы понимаете, весь бизнес, легальный, честный, он становится убыточным. И причем это происходит не потому, что я, например, или моя компания плохо работает. Нет. У меня аграрная компания, которая с каждым годом производит все больше и больше продукции. А ну, вы что, себе не можете нормально похудеть? И при всем при этом, представьте себе, продукции производим больше, а доходы падают просто не подняв по часам. Вплоть до того, я не случайно сказал, что в этом году аграрные предприятия будут убыточные. Потому что в прошлом году я уже сам дотировал это свое предприятие. И причем не на 1 миллион гривен, понимаете, да? А на десятки миллионов гривен. И в этом году ситуация еще более тяжелая. Почему так происходит? А я вам объясню. Вот это все, тот вопрос, о котором мы говорили, непрофессионализм. И второе, мне кажется, что это умышленные действия, которые направлены на разрешение всей нашей экономики. И промышленности, и сельского хозяйства. В чем они выражаются? Смотрите, вот это вот процесс с президентом идет как бы укрепление гривны и обесценивание доллара, это называется дефляция, да? Вот. И вот дефляция, это любой экономист вам подтвердит, это самое страшное явление для любой экономики. Она разрушает любую экономику. Для вітчизняного товаровиробника, який експортує. У нас, да, 80% продукції йде на експорт. Аграрний і металургический, і горно-металургический, да. И раньше и медные удобрения, тоже 80%, мы экспортировали. Так вот, на сегодняшний день химическая промышленность уже просто вообще, ее, можно сказать, нет. Металлургическая промышленность на сегодняшний день, я не случайно сказал, два крупнейших медзавода остановили свою работу. Остальные работают в режиме просто поддержания рабочего ритма, потому что, вы знаете, что доменные печи, они не могут останавливаться, да, у них непрерывный цикл работы. Также и аграрный сектор, он не может остановиться. Если я не посею вовремя, если я вовремя не внесу удобрения, не закрою влагу и так далее, время то я уйдет, не получу. Да, время уйдет, я не получу урожай. Соответственно, мы вынуждены тянуть это бремя. Не потому, что оно выгодно, а потому, что нам жалко бросить тот труд, который мы... Вот я 15 лет занимаюсь аграрным бизнесом, ну, помимо остальных.
А мне жалко бросить то, во что я вложил силы свои и душу. И я сделал прекрасное предприятие, высокодоходное, одно из наиболее эффективных по производительности, с наибольшими урожаями и в районе, и в области, понимаете, да? Дякую. И тем не менее, оно становится убыточным. Дякую. А причина, вот это первое, я вам повторяю, дефляция. Второе. Сеня с командой, который заложил подобные мины с налогами, который отменил спецрежим налогообложения для сельхозпроизводителей и ввел налог на добавленную стоимость. Дякуємо. Ну, пане Анатолію, при всій повазі, ми просто не можемо перетягувати. Ви говорите про своє підприємство, нам може сказати, що у нас скрита реклама. Я говорю о своєму підприємстві, я говорю взагалі. Все, добре. Пане Юрію, давайте таким чином. У нас зараз час добігає до завершення, і я вам спочатку, а потім і пану Анатолію задам одне цікаве питання. У зв'язку з тим, що сьогодні був останній день пленарного тижня в цьому році. Чи не ми могли б так вкластися в 3 хвилини, якщо ваша ласка, щоб підвести невеличкі підсумки того, що позитивного, ймовірно, дала Верховна Рада, чи негативного, що вона дала для нас, для простих українців? К сожалению, позитива дуже мало, я би навіть сказав, взагалі його нет. Нет, потому что Верховная Рада в первую очередь не нацелена на то, чтобы дать государству мир. Мир украинскому народу. Это не только конфликт на Востоке. Это мир во всем. Мы уже сегодня обсуждали. Мир языка, мир... Но встреча все-таки відбулась между Зеленским и Путиным. Хіба про Порошенко таки могли мріяти? Да, Руслан, вы поймите, это нужно было больше всего Зеленскому, а не Путину. Понимаете? Это у Зеленского война идет на востоке Украины. Это не у Путина. Путин, я вам скажу так, вот смахнул, и бог с ним. Думайте дальше, ребята. Но ведь Украина не идет на диалог с Донбассом. И не хочет Верховная Рада этого. А почему не хочет? Боится, боится праворадикалов, которые вооружены до зубов. Ведь все говорят о легализации, к примеру, оружия, да? И Верховная Рада уже сейчас, уже, я уверяю вас, эта Верховная Рада протащит закон об короткоствольном оружии, о самозащите. Стоп. Я вам скажу, пане Юрію, ви ж військовий колишній. Так. Ви розумієте, що коли, скажімо, вся банда на вулиці озброєна, нелегальна зброя, а проста людина... Отвечу. Для того, щоб цей закон прийняти, ви вначале изымите це незаконне оружие. Нереально це. Ну як це нереально? Як це нереально? Во всіх странах изымають, а у нас нереально. Будучи десятиліттями, вони будуть з тою зброєю. На Філіппінах, Венесуелі це изымається елементарно. Чому ми не можемо? Гаразд. Ще до підсумків. І до підсумків я от все-таки желаю в будущем году для Верховної Ради все ж таки почати діалог з обществом, начать диалог с Востоком и прекратить войну. Это самое главное у нас сегодня. Потому что я, как та же, как и вы, с Западной Украины, я прекрасно вижу, бывая на кладбище у мамы, сколько могил наших молодых ребят украинских. Причем могилы подписаны не на украинском языке, а многие из них на русском языке. И это еще более страшно. Гаразд, пан Анатолій, ваши 3 хвилини. Что корисного, чи, на вашу думку, негативного принесла Верховна Рада в зважаючи на те, що сьогодні останній день пленарного тижня. Негативне те, що Верховна Рада усугубляє процеси в економіці плохі, да? А іменно от попытка прийняти закон о продажі землі – это трагедія для українського народу. Почему? Потому что это не просто речь идет о продаже какого-то товара, речь идет о продаже жизненного пространства, на котором выросли мы и выросли наши деды, прадеды. За эту землю они проливали кровь, понимаете? А сегодня мы вот так запросто хотим взять и продать это. Это первое. Второе. Мировая практика не имеет аналогов такого бездумного действия, как пытается совершить наша власть. И при этом она рассказывает, что все это соответствует высшим, там, лучшим мировым трендам и так далее. Наоборот, во всем мире сейчас идет практика изымания земли из частной собственности и передачи ее государству. Это касается и Америки, и европейских стран, и Израиля, которые, кстати, вообще запрещено продажа земли. Запрещено. Раз, это уже выходит за рамки. Это не выходит. Это, поймите, это та проблема, которая приводит к дальнейшему разрушению еще аграрного сектора. Поймите, в Украине сегодня осталось только 2 сектора. Это металлургия и аграрный сектор. И сегодня они посадили и металлургию,
и аграрный сектор. Понимаете, да? То есть у страны нет будущего. Если страна развалится экономически, через непродолжительное время начнется развал политической страны. Ну, я хотів би, дякую. Это страшно. Справа тим, що це вже так від себе скажу, бо тому що, як ви кажете, в страны нету будущего, я мушу заперечити, бо тому що більшість українців розділяють чітко питання держава. Це якби як знаряддя насильства, це знаряддя, яке дає закони, які і примусово добиваються їхнього виконання. Це є бюрократія, це є армія, МВС і тому подібне. І є країна. Тобто ми з вами, земля, наші друзі, наші стосунки. Тобто це цінніше і воно ніде не зникне, навіть якщо, не дай Бог, ця влада зробить все для того, щоб держава зникла. Як Україна. Це, звісно, для нас їх дуже страшно буде, це трагедія, але при тому цьому, ви бачите, що воно все одно в цивілізації якось так є, що слабший поїдає, ну, стає кормом для сильнішого. Це не оправдання, Руслан, це не оправдання. Ми повинні зберегти свою країну, що наші діди погибли, і вони положили свій життя, щоб вас і мене, і я ще раз нагадую, що є держава, а є країна. Ми жили, жили наші діти і внуки. Я прекрасно вас розумію. Тому ми не можемо стати предателем і предати пам'ять наших дідів, отців і так далі. Вас ще так само 30 секунд, ну, в зв'язку з тим, що 10 днів до Нового року. Щось такого на завершення програми нашого позитивного. Ну вот я в первой части вашей программы, в первом блоке, когда были другие гости, услышал такую фразу, что я желаю нам в новом году узнать, чем все это закончится. Руслан, это действительно, это страшные слова, потому что мы раньше желали что накануне Нового года? Благополучие, счастье всем, успехов, здоровья, понимаете? А мы сегодня действительно, вы абсолютно правы, я с вами согласен, мы ведь ждем, мы боимся завтрашнего дня. Люди боятся завтрашнего дня, вы поймите. И я вот желаю все-таки, чтобы мы все-таки с оптимизмом смотрели в завтрашний день. Дякуємо. Час нашої розмови добіг до кінця. Вже завершується. Пане Анатолій. Оптимізм наш має стоїтися на душі зараз. Нам треба прийняти. Пане Анатолій, у нас вже часу немає, хронометраж. Отже, нагадую, що цієї години зі мною в студії були академік Академії економічних наук Анатолій Пешко та журналіст і військовий історик Юрій Дудкін. Я дякую за бесіду. За кілька хвилин прайм-аналітика знову в ефірі. З вами буде Дмитро Василець. Отож, Дмитрий, тобі слово. Дякую, Руслане. Вітаю наших дорогих телеглядачів. Цю годину працюватиму у студії я. Дочекайтесь, попереду ще багато цікавого. Дякуємо.